Минулого тижня ми отримали чергове гірке свідчення невідповідності складним умовам військового часу окремих керівників, на яких сьогодні лежить головний обов'язок щодо захисту держави. Балаклея, Сватово, Новоянісоль, минулого тижня Калинівка. Це пожежі на військових арсеналах, що перебувають у відданні Генерального штабу. Розквіт недбальства і злочинної халатності. У воюючій країні знищено снарядів на мільярди доларів. Фракція Народного фронту вимагає розслідування цієї злочинної бездіяльності і притягнення до відповідальності винних чиновників. Негайно, поки в країні ще вцілілі арсенали. Ми також вимагаємо звіту для членів парламентського комітету з питань національної безпеки та оборони в режимі секретності про кількість боєприпасів, про план Міноборони, Генерального штабу та Укрбонпрому щодо відновлення арсеналів.